Сьогоднішній автопробіг – це не просто автопробіг. Це спроба показати суспільству, маленьким селам, великим містам, показати людям, які є, що в нас в Україні, на Україні є міцний залізний стержень національно свідомих людей. Сьогодні суспільство поділилося на два табори – мирна частина і військова, та, яка на сході стоїть. Побажаємо нашим хлопцям, щоб вони стояли твердо, щоб ми їм допомагали не тільки матеріально, а й морально тут на місці. Надаємо перевагу в розсі. Зміняйте доповнені зупинки транспортного.